I'm Patrick Lancaster, and right now we are at an undisclosed location in the Russia-Ukraine war zone, and we're here with Russian forces, and they have captured an armored military vehicle from Ukrainian forces. We're told specifically from the Azov Battalion, and we're told this is a one-of-a-kind vehicle that was a prize, you could say, for Ukraine, and now they have lost it to the hands of Russian forces. Now, we're going to be able to take a closer look and talk to the soldiers here and find out a little bit of information on what is the real situation with this military vehicle, how it was captured, what it was for, and just bring you all of the information, because we believe you deserved to see things from both sides of the line. Don't just be led like sheep by the Western mainstream media. You deserve more. Educate yourself. Get as much information from as many different sources as possible. You're not going to see this in the Western mainstream media anywhere. Можно прийти за яйцо, спасибо? Позывно Десна. И что я могу сказать за это? Данный образец был найден на освобожденных территориях от украинских националистов на территории Донбасса. Он был просто закопан. Его откопали, и, собственно говоря, вот мы видим в таком виде, какой он сейчас есть. Да? Данный образец был построен на базе старого танка Т-64, с которого была демонтирована башня. И установлена динамическая защита класса нож. Плюс были доварены борта, установлено две башни, в которых предполагалась установка авиационных, советских авиационных пушек ГШ-23, танкового пулемета ПКТ. А также планировалось оснастить данный образец управляемыми ракетами типа Корсар или Стугна. Данный образец имеет также старый двигатель мощностью 700 лошадиных сил от того же танка Т-64, но значительно выше масса. То есть танк Т-64 по пересеченной местности мог двигаться со скоростью 35 км в час, имея массу 38 тонн. Здесь масса гораздо выше, больше 40, ближе к 50 тоннам. То есть мы можем предположить, что данный образец по тяжелым грунтам не мог бы передвигаться вовсе. Ну, то есть, скорее всего, он бы, если поехал, то двигался со скоростью не быстрее, чем пешеход. Это один из минусов данной машины. Следующие, значит, минусы. У данной машины нету никаких приборов наблюдения, кроме камер от домофона, установленных в фронтальной части машины. Их три. И две камеры установлены по бортам. Одна с левого борта, другая с правого борта. Тем самым, ограничивая экипаж данной машины, который составляет 4 человека, планировалось. То есть есть место механика-водителя, двух стрелков и командира танка. То есть видимость данной машины ограничена в плохие погодные условия, грязь, слякоть, снег, камеры, не имеющие очистительных приборов, засоряются, и, соответственно, экипаж остается слеп в этой машине. Для чего так сделано, непонятно, то есть нет никаких дополнительных приборов наблюдения. Как управлялись орудия, тоже в данной компоновке мы видим здесь две башни вместо стандартной одной. Почему конструкторы применили такую компоновку, непонятно. Советское станкостроение отказалось от многобашенных изделий до 40-го года. То есть у нас были многобашенные танки, после этого от такой концепции отказались.
Что еще хочется сказать? По бронированию мы видим, да, установлена динамическая защита, но насколько она эффективна, мы не можем судить, потому как данный образец был произведен в единственном экземпляре. Полевые испытания он не проходил, скорее всего, нигде нет никаких свидетельств тому. Был произведен, повторюсь, в одном экземпляре. Надежность данной машины нигде не подтверждена ни пробеговыми испытаниями, ни другой технической какой-либо документации к ней нет. То есть она была сделана, можно сказать, как говорят русские, на коленках. Судя по тому, что там отсутствует полностью начинка, и он был так найден без двигателя, без систем управления огнем, без систем наведения, без вооружения, то есть это больше похоже на макет какой-то, выставочный макет, нежели на боевой образец, который мог бы применяться в боевых действиях. Выживаемость экипажа здесь тоже под большим вопросом. Нету, есть единственное место, через которое экипаж может покинуть данную машину. Оно находится в кормовой части. Это люк, через который экипаж, соответственно, и покидает, и загружается в машину. Он находится возле моторного отделения. То есть при пожаре моторного отделения, естественно, экипажу придется выбираться через огонь. Башни, как мы видим, ничем не защищены. То есть любые осколочные попадания выводят из строя, могут вывести из строя данную технику. И подтверждения его применения, собственно, не имеем. По данным и по рекламе украинских СМИ, в том числе батальона Азов, на это выделялось большие средства. На пилотный проект выделили 5 миллионов долларов. Куда они пошли? На сварные швы и электроды? Ну, непонятно. Ничего нового здесь не сделано. То есть взята старая машина, на которую просто-напросто наварили броню. Вот тем самым увеличив ее вес и снизив эффективность на поле боя, снизив маневренность. Данный образец, если бы по аналогии с БМП, которая доставляет пехоту к переднему краю, то есть это нужно сделать быстро, маневренно, то данный образец является хорошей мишенью, являлся бы хорошей мишенью на поле боя, если бы он туда попал. Потому как его скорость и маневренность оставляют желать лучшего. Здесь мы видим надпись «Азов». И логотип данного батальона, вот волчий крюк. And here we can actually see what it looked like back when they first made it. And supposedly, we can move these by hand. It seems like they're pretty rusted, but... Look, you see, there's no way to be really... If there's a gun here, and a gun here, they would almost touch before even being able to aim in a certain direction. So this could only go that sector and vice versa. All right, so we see how the driver was supposedly being able to see from these three cameras, there, there, and there. Very small cameras. The soldiers, as you heard, says they're not very high quality, but no windows.
All right, let's see what it looks like in here. Here, friend. Something mechanical. All right, so it appears that, from what we can see factually in here, that possibly there was room for three people in here. It looks like there might have been the driver here looking this way at the monitors from the little bitty cameras outside that to drive it, and then possibly another seat here, and I guess the commander maybe somewhere over here. And we could see the two places here for the two turrets where these would spin, supposedly, to direct the flares or whatever they were, you know, shooting off of whatever this was used for, the little time it was used, a celebration or parades or who knows. See, it's actually not in bad condition for being buried. And actually, we can see a little bit of the what it looked like when it was buried and being unearthed by Russian forces. So, again, don't just watch my reports. Watch reports from both sides. Get as much information as you can. I can't say it enough. You know, you don't hear this from many journalists, but I tell you like it is. I don't have all the information to tell you, and no one does. Some want to tell you more, and they can't. The Western mainstream media just can't show you the things that are happening here. They're not allowed to. But we're here to show you what they can't or won't, or don't want to show you. So please like this video, share it across all social media, and keep coming back for more, because we've got a lot more. And now we're going to have a look at the PR video of the Ukrainian forces and Azov battalion during the making and launching of this prototype, this exact military vehicle. And we're going to do this to let you have a little bit of different look into what this vehicle actually is and what it meant to Ukraine and the Azov battalion. We want to give you every aspect as possible. And we're doing this, we're showing you this video in all accordance with YouTube's fair use policy, because we want you to get as much information as you can. Але навіть найкращі світові зразки броньованої техніки мають слабкі місця. У першу чергу це слабка захищеність днища та задньої частини башти. Воєнне діло тут таке дуже подвіжне. Тобто, якщо з'явилось якесь средство протидії, то завтра з'явиться средство протидії цьому протидії. Необхідно вести розрахунок на те, що є у противника, або прогнози на те, що з'явиться у противника в найближче час. Та українці підготували справжню революцію на світовому ринку озброєння. Адже на початку 2015-го у Києві у цеху напівзруйнованого заводу «АТЕК» було розроблено найкращу у світі броньовану машину для максимального захисту українських вояків – танк «Азовець». Машину принципово нового зразка створює команда із 6 чоловік під керівництвом колишнього головного інженера та головного конструктора Харківського бронетанкового заводу імені Малишева – Миколи Степанова. Украина имеет уникальную возможность привести свои вооруженные силы в соответствие с реалиями сегодняшних боевых действий. Мы попытались в этой машине внедрить последние достижения украинской оборонки для максимальной защиты людей. Новітня машина «Азовець» практично не матиме слабких місць, адже за кожну конструкторську новацію заплачено кров'ю українських бійців. Військові щодня просто з передової в режимі онлайн повідомляють про ті чи інші недоліки вітчизняної броньованої техніки. А розробники негайно відповідають конструкторським рішенням, аби посилити відповідну ділянку. У нас було куча бойов, да? Ми знаємо, тут техніка слаба, нас тут підбили там. З РПГ тут прошили, тут під башню попали, тут слабе місце, все, його треба убрати. Дзвониться Михайловичу, кажеться, що треба так і так. Тобто, монстр буде ще той. Танк «Азовець» матиме цілих 4 рівні потужного захисту. Перший рівень – це 40-мм броня, якою з усіх боків покрито машину. В
Причому низ азовця для захисту від фугасних мін матиме подвійне броньоване дно. Тому що коли йде подрив міни знизу, то весь повністю екіпаж, який знаходиться внутрі, там ламається все. Починає там від ног і закінчує шеї. Другий, він же і основний рівень захисту танка «Азовець», складатиметься із блоків активного захисту типу «Ніж». Коли техніка противника наближається до корпусу танка, блоки активного захисту «Ніж» за допомогою спеціальної хімічної реакції вибухають. Спеціально спрямована вибухова хвиля руйнує ворожий боєприпас на окремі фрагменти та змінює траєкторію його польоту. От тут стоїть нож, от нижній наклон перекрит ножом, один такий, один слой. А от коли тут стоять два слоя, це дуплет. Верхня частина та борти танка «Азовець» матимуть цілих два шари блоків активного захисту системи «Ніж». Наружний слой – це нож стоїть класичний, і другий слой ножа стоїть на корпусі. Усього на «Азовці» буде встановлено 500 таких блоків. Вартість кожного – близько $200. У сумі система динамічного захисту коштує $100 000. Та розробники танку переконані – життя українських хлопців варте цих витрат. Третій рівень захисту «Азовця» складає прихований під основною бронею шар карбіду алюмінію, що додатково збільшує захищеність машини на 50%. Але і це ще не все. Під потужним панциром із трьох рівнів захисту в «Азовця» заховано ще й четвертий рівень – танк Т-64. Т-64 має власну потужну броню близько 100 мм. Саме в переобладнаній кабіні Т-64 і перебуватиме екіпаж танка «Азовець». Подібним безпрецедентним рівнем захисту не може похвалитися сьогодні ні ізраїльський супер-БТР «Намер», ні американський М2 «Бредлі». Танк «Азовець» став першою в світі броньованою машиною, з якої повністю прибрали вразливі оптичні прилади, які на військовому жаргоні називають триплексами. Триплекси – це свого роду крихітні віконця, які встановлюють на танках та бронемашинах для безпечного огляду поля бою та прицілювання. Але ці оптичні прилади стають першою мішенню ворожих снайперів. Вивівши їх з ладу, противник позбавляє екіпаж можливості бачити поле бою. Тому екіпаж «Азовця» вестиме спостереження за допомогою захищених відеокамер. От місце, де буде встановлена камера, діаметр цього глазка, він сам трудно заметен, в нього трудно попасти. І так вони по всій машині збоку, зверху стоять. Практично в секторі 180 градусів він абсолютно контролює ситуацію механіки. У нього три дисплеї, основної і два спомагательних. Більше того, танк «Азовець», подібно авіаносцеві, буде нести на борту два керовані літальні апарати з вмонтованими камерами спостереження, так звані дрони. При наближенні до позицій противника командир матиме змогу відіслати дрони у розвідку, аби отримати інформацію про бойову обстановку в режимі живого часу на бортовий комп'ютер. Ми встановлюємо на панораму командира до 7 кілометрів тепловізор. У нього совершенний тепловізор, це прибори наблюдення, прицілювання. Окрім захищеності, танк «Азовець» значно випереджатиме ізраїльський БТР «Намер» у вогневій міці. БТР «Намер» має два кулемети карабінного калібру 12,7 мм та гармату калібром 40 мм. Тоді як на танку «Азовець» встановлять три мортири, які жбурлятимуть шрапнельні гранати прямісінько у ворожі окопи на відстань 200-300 метрів. Крім того, танк «Азовець» буде оснащено ще й двома потужними авіаційними гарматами ГШ-23, яких немає ані БТР «Намер», ані бронемашина М2 «Бредлі». І навіть протитанкових ракетних комплексів, подібно американському М2 «Бредлі», на танку «Азовець» буде встановлено два. Два типи ракет було вибрано – «Стугна» на 4 кілометри і на 2,5 «Корса». Та управляємо ракети. Тобто вже можна буде на рівних 4 кілометрів вести
противодействия. Витрати на виробництво лише одного танку «Азовець» співмірні з ціною американського М2 «Бредлі» – приблизно 5 мільйонів доларів. Кошти по всій Україні збирають серед небайдужих патріотів волонтери. Тому найзахищеніший та найпотужніший танк сучасності «Азовець» сміливо можна назвати народним проєктом. Це життя екіпажу. Це змиряється навіть не в якихось там стоїмосних характеристиках, це життя екіпажу. Успів вистрілити, залишився жив, не успів. Значить, стрілю по тобі. Танк «Азовець» уже за місяць буде готовий вирушити у зону проведення антитерористичної операції. Творці машини переконані, «Азовець» неодмінно скаже нове слово на світових ринках озброєнь та навіть викличе там справжній фурор. Адже новітній танк здатен поборотися за перше місце у рейтингу найзахищеніших та найпотужніших броньованих машин. Але головну для себе задачу розробники бачать у збереженні життів наших бійців, аби вони живими та неушкодженими повернулися у мирні українські міста.